Майже 5 діб. Половина Сміли знаходилась без водопостачання внаслідок удару ворожої ракети по водогону. Буквально вчора ввечері завершилися роботи з ремонту і містянам поступово дали воду, поки подача води відбувається за графіком. Чому саме так? Коли відновиться цілодобове постачання і чи відбувається підвіз питної води для населення, прокоментував заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства. Шановні сміляни, станом на 21 число у нас ситуація з водопостачанням наступна. На даний момент часу ми вже повністю виконали всі роботи на 100% по укладанню водогону, який був пошкоджений внаслідок ракетного удару. Вчора ми здійснили вже по факту запуск цієї системи. Вчора мешканці, які відносяться до 4-го підйому, саме це РПЗ район, Шевченка район, отримували воду з 6 години до 23 години. Мікрорайон Богдана Хмельницького, це від стадіону «Локомотив» і до вулиці Кармелюка, вода подавалась з 9 години і до 23. На жаль, по цьому мікрорайону не всі мешканці і споживачі наші отримали воду. І ми були вимушені цей підйом виключити о 23 годині. На сьогодні ми плануємо ситуацію наступну і наступний графік подачі води. По мікрорайону РПЗ Шевченко вода буде подаватись з 6 до 23 години. Плануємо, що в принципі всі споживачі і ті, які проживають на зокрема там Мазура 5 і на 9-му поверху, теж отримують воду. По ВНС 53, п'ятий підйом Богдана, це ситуація буде така, з 6 години вечора, не так як вчора, з 9-ї, 6-ї, і до 23-ї ми теж плануємо запустити воду в повному обсязі. І мешканці 52-го мікрорайону, це права сторона Богдана, від вулиці Богдана Хмельницького, так звана сторона АТБ, теж отримає воду. Вона її вчора не отримала, тому що нам просто-напросто не вистачило місця води в резервуарі для того, щоб забезпечити воду. Я хочу наголосити, щоб всі з розумінням поставились до тієї ситуації, що наші резервуари, зокрема ВНС-54, це 4-й підйом і 5-й підйом, вони були пусті на момент запуску. Щоб щось подати людям, нам треба його накопичити. Усі графіки, вони пов'язані з тим, що зараз, в саме цей момент, накопичуються резервуари з питною водою. На вечір ми вийдемо в більш-менш нормальні рівні, де ми зможемо вже всіх повністю забезпечити, але ще по графіку. Перші от дні подачі води ми не можемо спланувати, зокрема, який буде розбір води, так як більшість людей сиділо без води. Яке буде споживання? Всі свердловини працюють на повну потужність. Ми подаємо на місто там практично до 400 кубів води за годину. Це цілком достатньо нам для забезпечення всього міста. Але нам треба збалансувати повністю систему, так, щоб ми могли війти в цілодобове постачання води. На жаль, зараз ми не можемо сказати, чи це буде завтра, чи післязавтра. Все залежить від багатьох факторів, які ми не можемо передбачити. Тому я прошу всіх віднестись з терпінням до цієї ситуації. Сьогодні ми вже збільшуємо, зокрема, по Богдану на 3 години. Можливо, завтра це ще буде більший період води, коли ми накопичимо цю воду. І щоб подавати вже в більшому об'ємі. Поки не можемо чітко спрогнозувати, як поведе себе система, бо є багато чинників, на які не можемо вплинути. На даний момент часу по вулиці Богдана Хмельницького біля магазину АТБ та 53-й мікрорайон біля відділення Укрпошти, там організований підвіз питної та технічної води. Він буде сьогодні, він, скоріш за все, буде і завтра. Тобто всі бажаючі можуть прийти безкоштовно, як пішли вже чутки, хтось там продає воду, це все безкоштовно, підвозиться, приходьте, набирайте, скільки вам потрібно води. Ми будемо, якщо закінчилась питна, трактор з питними резервуарами їде, набирає воду і повертається опять на свою точку і роздає воду. По Богдану це буде на постійній основі, поки ми не стабілізуємо роботу п'ятого підйому. Хочу подякувати, зокрема, в першу чергу працівникам КПВДГ, які, по суті, з 8 ранку до 8 ранку наступного дня працювали 4 доби. Звичайно, люди там всі падали, але працювали для того, щоб ми якомога швидше зробили те, що нам наробили з нашим водогоном. Також хочу подякувати працівникам СКП «Комунальник», які долучились, зокрема, до цієї проблеми. Працівникам Червоного Хреста нашого обласного, вони забезпечували наших працівників харчуванням.
цілодобово. І хочу відзначити наших голів СББ, зокрема Нікіченка Ольгу Петрівну, яка теж забезпечила і харчувальним, і питною водою хлопців, щоб вони могли цілодобово там працювати. Якщо у нас будуть такі зміни, ми розуміємо, що ми можемо збільшувати термін подачі води, ми обов'язково будемо інформувати в телеграм-каналах, Фейсбук, тобто слідкуйте за повідомленням. Тобто ми зараз на вечір, на 10-ту годину, на 11-ту будемо вже мати приблизну картину, що ми будемо мати на ранок. Після того, як ми пройдемо ранок, ми будемо вже мати картину на вечір, спрогнозувати і обов'язково будемо інформувати. Так що слідкуйте. В принципі, нам головне добитися, щоб спав ажіотаж розбору води і систем, ми могли збалансувати систему і прогнозовано вже мати уяву, скільки буде там в нашому нормальному режимі розбор води, тоді ми чітко можемо сказати, що ми переходимо, наприклад, в цілодобовий режим. Нагадаємо, в досвіта 15 серпня дві російські ракети поцілили по територіях абсолютно цивільних мирних об'єктів. Тільки дивом ніхто не постраждав. Були уражені мережі водо- і теплопостачання. 12 тисяч жителів залишились без води. Комунальні служби міста оперативно почали роботи з усунення аварії. Працювали цілодобово. Наразі влада підраховує нанесені збитки. На черговій сесії Смілянської міськради, що відбудеться 30 серпня, будуть виділятись кошти для усунення наслідків ворожих ударів. Після завершення робіт з водогоном розпочнуться роботи з відновлення теплотраси і тунелю.